Аби не смітили і трави не витоптали, такі наміри, як сам пояснив, мав львів'янин, котрий відгородив шмат парку. 3 сотки землі прилягають до його будинку. Споруда розташована на високому замку і по її стіні якраз проходить межа міського парку. В управлінні екології ж запевняють, жодних дозволів на це він не має і звинувачують у захопленні паркової землі. Людина нічого не хоче розуміти і веде себе, м'яко кажучи, неадекватно. І каже, що він буде за цим дивитися, але воно буде загорожено, воно не буде мати загального користування, що заборонено нашим законодавством. Поза камерою чоловік запевняє, огорожу встановив на території колишнього саду, який належав його родині.